10 професійних майстрів, художників та скульпторів просто неба роблять фігури з пісковика. У Прилуках проходить всеукраїнський скульптурний пленер. Після його завершення скульптури залишаться в місті. Детальніше у сюжеті наших прилуцьких колег. У закутку подвір'я міського будинку культури із двометрових блоків пісковика майстри випилюють фігури. Кубопняк пісковика важить десь 2,5-2 тонни. Ну, тут він приблизно десь у всіх плюс-мінус однакові десь. Тобто мій був 2,20 на 90 на 70. Всі мають вищу освіту академічну, всі члени спілки художників України. Серед нас багато заслужених художників і народних художників, майстри високого рівня, які працювали і в Україні, і за рубежем. Костянтин Синицький працює над скульптурою «Чаші Грааля». Це тиждень роботи, основна маса знята, а зараз йдуть вже такі уточнення, підгоночка така. Це така можливість для скульптора. Ну, не кожен скульптор може дозволити собі в майстерні, в студії, собі зробити роботу такого розміру. А тут є можливість зробити, ну, це і для міста класу добре, коли ставиться скульптура в реальному середовищі, і для митця, для скульптора. Непогано, коли є можливість зробити в масштабі роботу велику. Матеріал для скульптур – камінь-пісковик, привезений з Ямполя. Ескізи майбутніх скульптур майстри зробили, попередньо ознайомившись з Прилуками, їх історією. Дмитро Бур'ян в роботу вкладає і особисте. Вони з дружиною чекають на малюка. Посередині дитина обрамляють, як дитину батьки. Ну, а загально це має нагадувати тризуб. Це сьомий мій симпозіум скульптурний. Досвідчені майстри, я переймаю досвід, мені приємно працювати поряд вже з заслуженими народними майстрами, ну, художниками України. Наскільки мені відомо, по Україні не було, щоб 10 майстрів саме такого рівня зібралися і зробили творчі такі серйозні роботи. Такого масштабу, такого об'єму. Невеликі зараз в Києві проходить, але там 5 скульпторів чи 6. Костянтин Добрянський наносить на камінь обрис, потім буде працювати в об'ємі. Цей ескіз такий попередній, звичайно, в процесі він буде дещо там змінюватись, тому що камінь він диктує свої умови. Одна річ зробити це в м'якому матеріалі, якомусь там в гіпсі, в глині, а інша справа вже в камені безпосередньо. Тому це не копія ескізу, а це такий творчий процес. Це такий блок, він як символ такого простору і часу, да, і крізь нього люди проходять. За роботою скульпторів зі сторони спостерігають школярі. Вчителька з першої гімназії Тетяна Даценко проводить урок образотворчого мистецтва на мистецькій галявині. Ми назвали урок «Подорож до скульпторів відомих». І з тою метою, щоб подивитися скульптура як вид образотворчого мистецтва, подивитися, як створюються ці скульптури, щоб діти бачили сам процес зародження і відтворення цих скульптур. Хто хоче тут попрацювати? Ні, давайте я. Якщо діти беруть участь у цьому пленері, розумієте? То діти тоді будуть і цінити, вони не будуть там писати щось таке, бити щось таке, розумієте? Вони будуть цінити, от ця скульптура буде стоять, перестоїть тисячі років. Скульптори працюватимуть у Прилуках до 10 жовтня. Готові фігури залишаться у місті. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на UA Чернігів.